Сьогодні ми будемо говорити про те, як на Хмельниччині реалізується національна стратегія реформування системи інституційного догляду та виховання дітей, і що зроблено, що належить зробити, які проблеми доводиться долати на цьому шляху. Допоможе нам це зробити Тетяна Воронцова, голова громадської організації «Хмельниччина без сиріт», представниця уповноваженого президента України з прав дітей у Хмельницькій області. Моє вітання. Вітаю, Алло. На сайті Міністерства соціальної політики України опубліковано проєкт розпорядження Кабінету міністрів України. Називається це розпорядження про внесення змін до національної стратегії реформування системи інституційного догляду та виховання дітей у 2017-2026 роках. 16 лютого закінчується обговорення, термін обговорення. Перед початком програми я подивилася статистику, так як іде обговорення, і на той час були такі дані. 141 користувач взяв участь у обговоренні проєкту. Ну, я думаю, що зараз більше, тому що швидко зростала ця кількість. Додана 21 пропозиція, і погоджується законопроектом з запропонованими змінами 42 людини і 99 не згодні. Як ваша думка щодо цього документу, чому він з'явився, цей проєкт, і що означає те, що людей, які не згодні з цими змінами до стратегії, вдвічі більше? Моя думка, що чому з'явився цей законопроект, тому що, напевно, люди, які підтримують сьогодні систему інституційного догляду, які зацікавлені в тому, щоб вона далі існувала, вони лобіювали, напевно, це питання, вони підключали відповідних посадовців, можливо, там депутатів Верховної Ради, чому саме і з'явився цей проект і зміни запропоновані до національної стратегії, яка була затверджена і, на мою думку, достатньо успішно розвивалась. Звичайно, були труднощі, були питання, але фактично було дуже багато і позитивних. Ну, ми поговоримо про досягнення, але спочатку давайте докладніше розкажемо нашим глядачам, які ж зміни пропонуються у цьому проєкті, чого вони стосуються і як вони можуть вплинути на подальший перебіг реформування. Ну, по-перше, що пропонується виключити з національної стратегії реформування спеціалізованих закладів. Якщо до цього часу пропонувалося перепрофілювати в інші форми, наприклад, санаторні школи-інтернати чи спеціалізовані заклади, в яких зазвичай навчаються діти з особливими освітніми потребами, діти з інвалідністю, то зараз пропонується виключити це з національної стратегії, що фактично порушує права цих дітей і на освіту, і на сімейне виховання, і взагалі безліч інших прав, які сьогодні ми маємо захищати. Друге, пропонується відтермінувати дуже важливий момент, саме влаштування діток до 3 років в заклади з цілодобовим перебуванням. Це в основному в будинки дитини. Відомо, що саме в такому ранньому віці дитина має найбільше стресу, найбільше шкоди від перебування в таких закладах. І цей вік, він є ключовим у формуванні різних психологічних певних функцій в мозку дитини, в психіці. І коли ці функції, вони затормажуються, коли діти в цих закладах, ну, реально мають певні діагнози, вони відстають в розвитку, це доведено і науково, і різними численними дослідженнями, припинити цей процес, верніше відтермінувати його до 2026 року, це означає просто скалічити долі ще не одного десятка сотень дітей. І це дуже-дуже якби є негативним. Це таких два основних моменти, тому що можна довго розповідати, але це найбільша кількість дітей, які потребують сьогодні особливої уваги, і їм можна насправді допомогти. Тоді, якщо ми торкнулися саме дітей з особливими освітніми проблемами, я подивилася коментарі до цього проєкту. Є люди, які підтримують ці зміни, і вони це аргументують
таким чином дана редакція проєкту, я цитую, розпорядження Кабміну, залишає шанс дітям з особливими потребами на альтернативне навчання, реабілітацію та отримання якісних освітніх послуг. Можливість дітям з особливими освітніми потребами мати майбутнє. Не всім підходить і інклюзія, а це головна причина прийняття постанови. Як прокоментуєте таке? Я прокоментую це таким чином. Зазвичай, коли, наприклад, наші волонтери організації відвідують такі родини, ми бачимо родини хороші, родини не асоціальні, родини, деякі з них практично добре забезпечені, які саме через відсутність ось цих освітніх послуг за місцем проживання змушені приймати таке рішення і видавати свою дитину зовсім інший район, тому що там є спеціалізована школа, страждають діти, страждають батьки, їхати далеко, наприклад, з Дрижнянського району возити в Новоушицький район дитину. Зрозуміло, що вони бачаться дуже рідко. І це дуже пагубно впливає на дітей, які і так постраждали, можна так сказати, да, мають якісь певні проблеми зі здоров'ям, розлука з батьками, ну, напевно, ще погіршує стан здоров'я цих дітей. І саме підтримка дітей за місцем проживання і створення таких послуг, їх просто немає, вони тільки починають створюватись, є якраз основним чинником для того, щоб батьки залишали дітей вдома. І вони би це робили з задоволенням, принаймні ті, з якими ми спілкувалися, якщо б на місці існував, наприклад, якийсь хоча б денний центр, куди вони могли би привезти свою дитину.